Добрий день, шановне журі! Вашій увазі пропонується досвід роботи Каракурського ліцею з еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності. Слід зазначити, що з 2020 року у нашому закладі стартував проєкт у стилі еко «Учора, сьогодні, завтра». У долі природи – наша доля. І саме ми повинні зробити все для того, щоб допомогти рідній природі, навколишньому середовищу. Адже, перш за все, треба дбати про чистоту тієї території, на якій ми живемо, бо з малого починається велике. Село, в якому ми живемо, важко знайти на карті України. Проте воно унікальне й неповторне. У нашому Каракурці дружно співіснують люди понад 10 національностей. Більший відсоток становлять албанці. Люди нашого села гарні, гостинні, працьовиті й талановиті. Проте є в нашому селі й проблеми, і одна з них екологічна. Ми усі давно знаємо, як треба поводитись, щоб не завдати шкоди природі. Багато чуємо і говоримо про її захист. Але одними словами не зарадити. Думаємо, що кожен мусить почати з себе. Для реалізації проєкту була поставлена мета, визначені завдання й очікувані результати. Враховуючи проблеми, інтереси та побажання, творчий колектив нашого ліцею працює під гаслом «Думай глобально, дій локально». Напрямки екологічної діяльності базуються на участі в акціях «Годівничка», парад квітів біля школи, батарейкам утилізація, конкурсах в об'єктиві натураліста «Юний дослідник», всеукраїнські екологічні акції до чистих джерел, у днях довкілля, землі, зустрічі птахів, трудових десантах, дитяча турбота, чисте подвір'я, чисте довкілля. Наша діяльність реалізується через пошукову роботу, групову співпрацю, практичну роботу, дослідницьку діяльність, агітацію. Найбільш вдалими були такі форми роботи: класні години, проєкти, інтелектуальні ігри, трудові десанти і конкурси. Усі ми знаємо, що екологічна ситуація в Україні катастрофічна, а війна ще додала проблем до навколишнього середовища. Але багато хто не замислюється над тим, що кожен з нас має можливість покращити стан рідного краю, захистити довкілля та природу, а на сьогодні ще й бути корисним у волонтерському русі. Наші учні неодноразово організовували рейди на місцевий цвинтар з метою очищення його від скла та пластику. Щотижня ми здійснювали рейди по торгових точках села для збору скляної та пластикової тари з подальшим її сортуванням, збору макулатури, збору і сортування пластикових ковпачків. Здійснювали залучення селян до нашої акції через місцеві чати. Результати нашої діяльності освітлювали у соцмережах. Отже, працюючи над екологічним проєктом у стилі еко «Учора, сьогодні, завтра», учні Каракурського ліцею долучились до життя суспільства, відчули причетність до визначеної проблеми, набули практичного досвіду з вирішення проблем власними зусиллями, набули досвіду спілкування в колективі та спілкування з природою. Дякуємо за увагу!